Вчора вночі на вулиці Мічуріна двоє молодиків напали на таксиста. Водія побили, автівку угнали. Втім, злодії каталися на викраденій машині недовго. Наприкінці дня правоохоронці затримали зловмисників. В ніч на 25 февраля двоє неізвісних лиць путем применения насилия завладели автотранспортом, а именно автомобилем Daewoo Nexia, после чего скрылись на территории соседней области. В ходе проведения оперативно-розыскных и следственных действий сотрудниками полиции были установлены, а также задержаны двое ранее судимых граждан 32 и 26 лет. В ходе следствия было установлено, что данные граждане лишь 15 февраля освободились с места лишения свободы. Затримані розповіли подробиці злочину. После выпитого спиртного захотелось покататься на машине. Ну, украли машину у таксиста. Ну, ехали на ней из центра, забрали ее, он третьим за нас принял. Ну и все, я вышел на улицу. Хотели у него ключи забрать. Это дальше стояло, я ближе. Я трубой ударил. Мы получили по голове, отдал ключи и мы уехали. Таксиста били трубою по голові. Чоловік отримав численні травми. Поламана рука, 30 хірургічних швів на голові. Наразі потерпілий перебуває на лікуванні у лікарні. Окрім вчорашнього угону, злодії промишляли і крадіжками з машин. Трубою ми просто вікна розбивали, ми машини там чистили. Ну, перед цим машину вскрили, вроді, денег взяли немного, то есть хватало. Ну, машину вскривали. Та, ну, може, штук 10, там, 12. Слідчі Кременчуцької поліції працюють по документуванню та вилученню речових доказів. В настоящий момент слідственним відділом Кременчуцького відділу поліції начато уголовне производство по статті 187 Уголовного кодексу України, тобто розбійне нападіння. За скоєне затриманим загрожує від 7 до 10 років ув'язнення.